як гумор використовується для того, щоб змінювати наше мислення і поведінку, як це було за радянських часів, тому що ми пам'ятаємо, яку роль велику відігравали анекдоти, наприклад, чи та ж газета «Перець». І я от звернула увагу, що зараз анекдотів у нас фактично немає. Тобто, якщо хтось згадує, то згадує старі анекдоти. Як це працює в інформаційному просторі? Перш за все, гумор – це дуже серйозно, якщо пожартувати. Лідія Смола, докторка політичних наук, професорка Київського технічного університету, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, політологиня, психолог, авторка наукових праць з пропаганди і психології впливу. В цьому контексті треба говорити про такий, я не скажу феномен, а про такий інструмент впливу через гумор, як дует Штепсель і Тарапунька. З одної сторони, Штепсель і Тарапунька – це були аналог Пати і Паташон, такий популярний образ двох. Але в дуеті Штепсель і Тарапунька це настільки закладувалося оце нівелювання і боротьбу з українською мовою, хоча досі йдуть дискусії щодо того, яку роль зіграв Штепсель Тарапунька, я дозволю собі кілька таких моментів відмітити. По-перше, цей дует загалом двох українців російськомовного і не стільки україномовного, як суржикомовному. Тобто був оця гібридна мова. Бо Штепсель говорив літературною, гарною українською мовою. І це був образ міліціонера з освітою, який мислить, який читає, який говорив так освічена людина. Знаєш, Карапуша, сьогодні на огоньке много зарубіжних гостей. Да. Хорошо би нам блиснуть знаннями іноземних язиків. Давай, Штепсель, блисни, блисни. І хто такий Тарапунька? Це Монтер, такий хитренький, який шукає, де би як щось зробити і чомусь виграти. Зовуть мене Грицько, фамілія моя, ізвиняюсь, Тарапунька. Був навіть знятий фільм «Сміханічні приключення Тарапуньки і Штепселя». І що в цих сміханічних приключеннях? Тобто це такий фантастичний фільм, в якому є машина, в яку потрапляють різні асоціальні типи. І от поміть, Оксано, в машину заходить п'яничка, він так іде, хитається, і цей п'яничка заходить в машину з піснею «Ой хмелю ж мій хмелю», а виходить гарний, стрункий чоловік, який співає російську пісню. Раз, понял, да? Пойдемте, пойдемте с нами. Штепсель, здорово! Привет, привет. Тарапуня, сделай хохму. Зараз буде тобі хохму. Идите! А у нас там есть сатирический отсек, пятновыводитель. С любого хулигана снимает стружку, превращает его в ангела. А это не вытрезвитель? Нет, пятновыводитель. Освежается! А, какой ангелочек вышел! Послушаем, что он теперь запоет. Счастливый, встревоженный, ступая, как во сне. Заходить недолугий Салоїд, а виходить розумний чоловік. І такого багато було в їхньому дуеті. Крім того, що цей дует показував? Він показував, що українська мова – це калька, погана калька з російської. І він показував, що українською говорить село. Таке неосвічене село, таке, яке б там випити, вкрасти. Дехто з адептів цього дуету говорить, що це було такою спробою все-таки випустити українську мову на такий широкий екран. Тому що Штепсель і Тарапунька були на сцені без малого 40 років. Тобто тривалий проміжок часу. Але якщо ми дивимося оці фільми, це було два фільми, я от один згадала, то в цих фільмах висміюються українські пісні, але от російська пісня там «Полнин-полна коробушка».
Можна було б там сміяти там, але їх ні. Тобто жодна пісня російська в цих фільмах не висміюється. Висміюється українська культура, українська пісня, українська мова. І я думаю, що це було однією з причин, чому цей дует, по-перше, був обласканий владою, хоча розповідали, що вони там не хотіли виступати в Кремлівському палаці, що вони там якусь... Легенди. Люди завжди намагаються виправдати тих, хто їм подобається. Вони намагаються виправдати, пояснити. Звісно, що ми можемо говорити, що за анекдоти могли потрапити ув'язнення, особливо, якщо ми візьмемо там сталінські часи. Так? Там анекдот про сантехніка, який сказав, що тут треба міняти всю систему, і отримав 25 років за це. Тобто анекдоти є. Анекдоти були спробою трішки відійти від оцього лицемірства влади, з однієї сторони, а з іншої сторони це був таке... Є навіть дослідження на Заході були проведені про те, що це такий весилий супротив чи супротив слабких. Тобто ми не можемо скинути владу, то ми хоч над нею посміємося. Гумор – це дуже багатогранний феномен. А гумор є ефективним таким інструментом зниження тривоги. А гумор є дуже ефективним інструментом психологічного впливу. А гумор є, один актор сказав, соціальним клеєм. Тобто, коли ми сміємося разом, ми відчуваємо такий простір безпеки. Взагалі, якщо ми говоримо про гумор як інструмент, то він має три функції – розважити, образити і говорити про те, що є в соціальному табу. Тобто є речі, які ми не можемо напряму говорити, ми говоримо через гумор. Гумор працює в дуже в площині, яка є непомітною, але вкрай важливою. Когнітивісти, дослідники, визначили, що в нас є два шляхи сприйняття інформації, прийняття певних рішень. Центральний такий, прямий, і периферійний. Коли я хочу вплинути на тебе і сказати, щоб Оксану там палити шкідливо, я повинна тобі сказати аргументи, врахувати, які ти контраргументи мені скажеш, тобто докласти зусилля. Гумор іде шляхом периферійним. Тобто, коли людина сміється, відбувається таке розслаблення, і фокус уваги розсіюється. І гумор в умовах цієї розсіяної уваги має таку можливість концентруватися на певних моментах. Тобто він зосереджує нашу увагу на тих моментах, на яких хоче людина, яка гуморить. Периферійний шлях переконання не потребує аргументації. Він потребує певних асоціацій. Він потребує якогось образу. Він потребує, можливо, навіть таких амбівалентних, суперечливих речей, які нам залишаються в пам'яті. Периферійний шлях, він дещо вивітрюється у ці переконання. Тобто, щось розказала жарт, ти щось запам'ятала, і через якийсь час може змінитися. Але це такий шлях, який є непомітний, коли потрібно переконати людину. Бо коли ми сміємося, то в нас вмикаються лобові частки нашого мозку і лімбічна система. Але ті самі участки, ділянки, вони беруть участь в тому, як ми плануємо, в тому, як ми приймаємо рішення. Тому є дуже такий гарний вислів Бернарда Шоу, що іноді треба людей розсмішити, щоб відволікти їх від намірів нас повісити. Тому гумор – це і серйозно, і гумор використовувала як і влада, так і умовна опозиція. Владі страшенно не подобалися ідеї комедії Арістофана, якщо беремо глибину, таку старовину. А чи іронія, з якою звертався до влади Сократ. А були середньовічні лялькарі, які на центральних площах висміювали королів, священників, такі середньовічні стендапери. От нещодавно британські історики віднайшли рукопис 15 століття, власне, цей рукопис засвідчує менестрелів. Тобто, з чим вони виступали? Текст менестрелів. Знов-таки, середньовічних стендаперів. Тому гумор не змінює глобально. Але він підсвічує дуже важливі моменти, і він пролонговано
Дуже багато речей налаштовує. Тобто людина, яка дивиться на світ не через призму постійної аналітики, досліджень, це робить невеличка частина людей, а відрефлексовує на це, на те, що вона отримує, то гумор підсвічує те, що потрібно тим, хто виступає, або ж гумор виступає такою формою супротиву. Тобто це така зброя слабких, часом називають. Тому, от якщо ми візьмемо радянські часи, то в радянські часи гумор, анекдоти, вони, з одної сторони, були певне офіційного формату, тобто представники влади могли придумувати анекдоти, де там висміювали Сполучені Штати, країни НАТО, але дуже багатьох людей анекдоти, радянські анекдоти, вони були такою формою, коли ми знаходили нормальних інших, тобто коли можна було знайти своїх. І от був анекдот, який казав, ну як вам анекдот? Ну, перше місце – це 25 років, друге місце – 15 років, а третє місце анекдот здобув 5 років зіслання. Чому зараз анекдотів немає, так? Ну, по-перше, є один анекдот, який з радянських часів прийшов до нас і був так яскраво підсвічений 2014-му анекдот. Це анекдот про Міністерство культури і пральню. Ну, відомий всім анекдот, так? Оцей анекдот, він, власне, проявився. Але анекдотів зараз є, але вкрай мало, тому що місце анекдотів зайняли меми. А сучасний світ, сучасна цивілізація, вона є візуальною. І тут треба сказати певну таку далекоглядність нацистського ідеолога Геббельса, який ще в ті часи, от в своїх мемуарах, він писав про те, що найкраще впливати через візуальну картинку. І він говорив, має бути 75% зображення і 25% пропаганди. І доволі сказати часто, Росія використовує оцей візуальний контент, який ми бачимо, додавши до цього пропагандистський контент. Тому анекдоти трансформувалися в меми. Анекдоти, як в радянські часи, дозволені анекдоти. Це були анекдоти, які висміювали свекруху, тобто сімейні якісь проблеми, капіталістичну систему, яка висміювала. Вони могли говорити щось про чиновників, якусь смішну річ, але держава дуже відслідковувала питання з анекдотами. І навіть я, читаючи архівні матеріали, знайшла таку історію, де в радянські часи один чоловік збирав анекдоти, він просто в зошиті їх записував. Про це дізналися, тобто з кимось він поділився і донесли в КГБ. В КДБ, і до нього прийшли з обшуком. Але питання було, що вони вилучили оцей зошит. І дуже теж кумедно, що нещодавно були відкриті архіви ЦРУ, і там були документи, де один відділ збирав анекдоти, які були в радянські часи, і ці анекдоти надавалися президенту Рейгену. Тому президент Рейген доволі часто так в своїх публічних навіть виступах, якщо подивитися на його публічні виступи, він в них вставляв радянські анекдоти. Радянські анекдоти часто дозволяли знизити оцей рівень неприйняття офіційного лицемірства. Тому, коли виступи вже в прибудовні часи, Горбачов і комуністична партія, і сказали, що до 2000 року кожна радянська людина буде мати квартиру. Анекдот зразу був переформатований і було сказано, через 2000 років кожна радянська людина отримає квартиру. Тобто це як в класиці говорила Леся Українка, щоб не плакати, і я сміялась. А там ще про плакать, а там ж був цілий вектор анекдотів з висміюванням українців, чукчу. Власне, от до цього і так далі. Були анекдоти, які підкреслювали, що немає такого поняття, як радянська людина. Тобто офіційна пропаганда говорила, що ми втрачаємо нашу національну ідентичність, і стаємо радянськими людьми. От є таким пропагандистом радянської людини була гумористична газета «Перець», яка намагалася сказати. І таким супротивом були анекдоти, які були, наприклад, про чукчу. Чи анекдоти вірменського радіо. Чи про грузин.
чи про грузинів. Що відбувалося в цих анекдотах? Частину анекдотів творило суспільство, але частину творили певні структури КДБ, бо вони намагалися принизити оце національне. Тому грузини виступали такими тупими, чукчі були бідними, голодними і дуже вдячними. От оцей елемент, коли до офіційної додавалося. Справді було дуже багато анекдотів про українців, які українців подавали, вони не відрізнялися від того, що давалося в офіційній гумористичній продукції. Ну, наприклад, якщо ми візьмемо таку комедію, як «Весілля в Малинівці». Тобто там показано людину проукраїнську таким демонічним образом оцього гетьмана. І показано українців лицемірними, коли вони знімають шапку відповідності, яка влада прийде, зажерливими. Вони показують українців такими салоїдами, які дуже ниці. Опять власть меняется.